1 січня свій 70-річний ювілей відзначила дуже достойна людина, педагог з великої літери, ректор Херсонської академії неперервної освіти Анатолій Зубко. Він без перебільшення є гордістю Херсонщини, чимало зробив на освітянській ниві, його нагороджено численними відзнаками та грамотами. Анатолій Миколаївич – доктор філософії, професор, заслужений працівник освіти України, дійсний член Академії педагогічних і соціальних наук, академік Міжнародної академії наук педагогічної освіти, член Української спілки воїнів Афганістану, відмінник освіти України, завжди був і залишається людиною активної життєвої позиції. Дуже багато років, практично все життя, я зустрічав Новий рік вдома. Зустрічаю я в колі сім'ї, і знаєте, для того, щоб не бути начальником, було таке в свій час, що сказав підлеглому, що приходь в гості, будемо святкувати. А підлеглого свої плани, чи до дітей, чи до друзів хочеться піти. Тому я сказав багато-багато років тому, що, ви знаєте, що, друзі, буде можливість зайти, зайдіть. Не буде можливість, значить, пізніше поздоровити. Двері завжди відкриті. І у нас так, на протязі всієї ночі йдуть люди кудись відмічати Новий рік. Зайшли, привітали і пішли. Хтось повертається, зайшли, привітали і пішли. Так, на протязі багатьох-багатьох років. Ректор Херсонської академії неперервної освіти Анатолій Зубко народився в Миколаївській області, закінчив Херсонський педагогічний інститут, 12 років очолював обласне управління освіти, а у 1999 році став ректором Академії неперервної освіти. Ювіляр є досвідченим керівником, талановитим організатором і висококласним фахівцем. Його наукові роботи відомі далеко за межами області. Телеканал «Твій Плюс» щиро вітає Анатолія Миколаєвича з ювілеєм, бажає довгих років життя, сімейного благополуччя, щастя і нових творчих успіхів.